Ну що ж, мультик ми подивилися, музичку послухали, а далі можна поговорити і про серйозне. 14 жовтня ми відзначаємо День захисника України, чудове свято, яке обов'язково необхідно було запроваджувати. І нам є кому подякувати за захист батьківщини, і приємно, що щороку таких людей стає дедалі більше. З цього приводу ми сьогодні будемо спілкуватися із прекрасними хлопцями, майбутнім України. Я рада вітати у нашій студії Богдан Пантьо, ліцеїст, віце-сержант першого зводу другого курсу Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Красного Поля Закарпатської обласної ради. Я це виговорила. І Максим Пивовар, віце-старший сержант першого зводу другого курсу цього ж ліцею. Доброго ранку, хлопці! Доброго ранку! Хлопці, розкажіть, як прокидаються у вас в ліцеї? Підйом у нас є в 6:30, ми встаємо, вдягаємось і йдемо на зарядку на вулицю. Бажаючі ходять бігати, бо деякі можуть піти підтягуватись, або просто йде розминка. Після розминки ми піднімаємось до нас в казарму і вже продовжуємо там чистимо зуби, заправляємо. А всі ранкові процедури. Бачиш, Яна, не все так погано, ми з тобою не одні. І мені подобається, що така демократія. Кожен вибирає, що хоче. Хто йде підтягується, це прекрасно. Чому вирішили йти саме в цю сферу? Ну, я вирішив, тому що мені подобається взагалі військова справа, і у майбутньому я теж планую піти подальшому по військовому. Ага, тобто ви вирішили продовжувати саме цю кар'єру. Скажіть, хлопці, не обов'язково, так, відразу потім іти пов'язувати своє життя із цією сферою? Ні, наш ліцей нас не зобов'язує йти далі по військовій справі, але вони нас наставляють на це. Більшість наших ліцеїстів, звичайно ж, йдуть далі по воєнному, а є такі, що йдуть на гражданку. Зрозуміло. А розкажіть взагалі процес навчання. Як все відбувається? Оскільки зрозуміло, у вас із посиленою військовою підготовкою ваш ліцей, як взагалі все починається? Ви прокинулися, там погуляли, побігали, поскакали? Погуляли. Ну окей, скажемо, називаємо це так, а потім що? Як все відбувається? Ми, часто після зарядки, ми як почистили зуби, це все ми йдемо на ранкову перевірку, там нас перевіряють, чи всі є, підручники, то все. Потім ми йдемо на навчання. У нас йдуть уроки. Після третього уроку ми йдемо, снідаємо другий раз. Потім йдемо після сьомого уроку. У кого є восьмий урок, у кого немає. Далі у нас йде самопідготовка. Три години. На самопідготовці ми робимо уроки і готуємося до ЗНО, і так уроки. Деякі, хто вже зробив, наприклад, той може піти в спортзал, якщо вже є час. Там займаються. Також ми, як військово-фізична підготовка, в нас більше приділяється уваги саме фізкультурі і захисту вітчизни. Це більше такий деякий уклон. Також у нас саме по собі дуже дисципліна в ліцеї, у нас все по графіку, розпорядок дня. Ми маємо його дотримуватися. Також фізично у нас уроки як фізкультури, у нас нормативи повищені. Ми повинні як до більших цілей добиватися. Супер, дуже цікаво. Хлопці, що дають такі навчальні заклади? От на вашу думку, тобто ви могли піти в школу, так, продовжити своє навчання в 10-11 класі, але все ж таки вирішили пов'язати своє життя з цією сферою. Ну і чи бачите вже принципові відмінності? От ви сказали, що дуже дисципліна на високому рівні. А ще? Ну, у нас у ліцеї взагалі як середня освіта. Ми йдемо як звичайна школа, 10-11 клас, просто із фізичною і воєнною підготовкою. Ліцей, так як сам по собі, нам нічого не дає. Але у нас є така як привілегія, коли ми будемо поступати в вищі навчальні військові заклади, то там, якщо буде стояти вибір між військовим ліцеїстом, який 2 роки вже проходив всю воєнну базу, знає шагати, знає статут, і між школяром, то я думаю, що вибір там буде більше на стороні ліцеїста. Ще більше нам дається, почається, із-за того, що військово, в нас йде дисципліна, ми більш дисципліновані, загартованіші, і це навіть в подальшому житті, що, наприклад, в 10 класі, це 10 клас, як в школі, це такі проміжниці між ДПА і ЗНО. Діти в 10 класі вже більше розслаблюються, не переживають ні за що, вже в них це доганяє, як в 11 класі. А в 10 класі нас, виходить, нам не давали попуску, не давали нам розслабитись, і ми повинні були вчитися, впливати.
вливатися в це життя. Зрозуміло. Мене цікавить ваші звання. Розкажіть, як ви їх здобуваєте і хто є хто? В нас я на курсі. Це в нас перший і другий курс, 10-11 клас. Курс – це 90 чоловік. Вони діляться на три взводи, так, три класи, по 30 чоловік. В голові класа – це командир взводу, це як класний керівник. Потім йде 30 чоловік. Ці люди поділені на три відділення, по 10 чоловік. В кожному відділенні є як сержант. Це, а в голові, як ліцеїст головний, це як 30 чоловік, це замком взводу. Зрозуміло. Ви все так паралелі провели зі школою. Так. А от саме ваші звання, старший, віце-сержант, віце-сержант, тобто ви як староста, так? Чи трошки інше значення? Старший віце-сержант – це той же замкозвод, замісник командира взводу. Якщо, допустимо, немає командира взводу на місці, він після дежурства або ще якісь питання треба вирішити, то він головний у взводі. А віце-сержант – це командир відділення, таких у взводі є троє. Зрозуміло. Хлопці, скажіть, будь ласка, якими якостями має володіти людина для того, щоб прагнути йти у цей навчальний заклад, ну і взагалі пов'язувати своє життя із військовою службою? Тобто фізична якась підготовка має бути, от витривала людина повинна бути? Насамперед, маєш прагнути навчатися. Тому що все, що ми робимо в ліцеї, ми навчаємося і нас хочуть навчити, щоб в подальшому більшість із нас стала хорошими офіцерами. Екзамени у ліцей сам, вони є практично такими, як у школі, але на фізичну підготовку більший акцент. На рахунок того, чи важко там вчитися, то важко лише тим, хто нетерпливий, хто хоче додому, тому що ми у ліцеї з понеділка до п'ятниці, і додому нас не відпускають, можуть випустити в город у мезі. Ну, це дисципліна, я думаю, називається. Ви знаєте, от я відразу хотіла запитати, як ви відпочиваєте. Тобто я чула про спортзал, можна піти в магазин, прогулятися, а ще? Після уроків, після самопідготовки і після всіх фізичних заходів у нас є вільна година, де нам роздають телефони. Ми дзвонимо батькам, рідним, там, друзям, кому хочемо. І після вільної години у нас до вечірня перевірка і отбой. Зрозуміло, не так багато часу для телефону, правда? Як здається. Мене цікавить наступне. Яким чином ви взагалі вчитеся? Це ми вже зрозуміли. А що найскладніше було, коли вступили? Там, прокидатися о 6:30, чи посилена фізична підготовка, чи, можливо, військова? Наприклад, для мене найважче було як в це все влитися, тому що цей режим, воно чуть-чуть на початку воно як давить. І перші два-три тижні воно було непривично, і це було, наприклад, для мене це було найтяжче. Ну, воно з часом ти до цього звикаєш, і це вже йде краще. І це вже постає звичкою і так далі. Ми з Яною десь з вас розуміємо. Що ж, дуже-дуже цікаве навчання у вас. Як ви будете святкувати День захисника України? Ви ж наші майбутні захисники? Ну, сьогодні, наприклад, у нас День захисника буде в неділю, але в нас в ліцеї сьогодні будуть проводитися як урочисті заходи, буде парад. Також у нас ліцеїстам першого курсу будуть видаватися звання сержантів. Так само це все буде прилюдно, будуть вішати погони, це все будемо шагати з піснею, просто під барабани, все. Також у нас будуть їхати ліцеїсти наші в неділю в Ужгород. Там це все буде робитися як на публіку. Будуть вас усі вітати. Добре. Ну і, власне, можливо, ви, Максим, розкажете, чи ви визначилися із тим, чим далі будете займатися? Бо Богдан вже розказав, що швидше за все йтиме цим шляхом. А от що щодо вас? Я вже знав, що я буду типу військовому, ще, напевно, коли я був дуже маленький. Тому що я виріс в сім'ї як прикордонника, і я вже знав, що я буду військовим. Я через це сюди і вступав. В майбутньому я також планую поступати або буду йти в Хмельницьк,
прикордони або в Київ СБУ. Так, були у нас нещодавно гості так, з Національної академії прикордонної служби і розказали про переваги служби. Ну що ж, хлопці, ми вам дуже вдячні за те, що ви до нас завітали. Наснаги вам, захищайте нас, ми на вас сподіваємося. Так, дякуємо вам за те, що ви прийшли. Ще раз зі святом прийдешнім. Ну, ми, золотенькі, вас не покидаємо, ми не прощаємося. Дякуємо нашим гостям, відпускаємо їх, а ви після музичної короткої перерви повертайтеся до нас.